Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Детективна історія. У Харкові поліцейський отримав ножове поранення, рятуючи заручницю. Чого вимагав нападник? Комуналки і не тільки. Після наради у президента двоє голів областей позбулися посад. За що? Казус гривні. За рахунок чого національна валюта стрімко дорожчає? І чому через це варто непокоїтися? Шоу має тривати. Навіщо Конгрес висуває нові обвинувачення Трампу вже після голосування за імпічмент? У Харкові поліцейський отримав тяжкі поранення, коли намагався роззброїти злочинця, який захопив у заручниці жінку. У місті оголосили операцію «Грім». На допомогу виїхав загін «Корт», але застряг у ранкових заторах. Тож начальник карного розшуку райвідділу поліції запропонував на обмін себе. Нападник погодився, і коли той відволікся, поліцейський спробував відібрати ножа. Проте отримав поранення у шию. Наразі правоохоронець знаходиться у реанімації. Зловмисника затримали, і йому загрожує довічне ув'язнення. Молода жінка в Немельчанському районі відвела дитину до дитячого садочка, поверталася додому, і на неї напав зловмисник. В руках був ніж, затулив її в рота долонею, приставив ніж до горла і затягнув її в кущі. Там невеликий ярок біля будинків. В подальшому запропонував їй сповістити поліцію, що він взяв її заручником. І ще одна кримінальна історія. Стали відомі подробиці вчорашнього вбивства підприємця у столичному гідропарку. Бізнесмен 78-го року народження перебував на задньому сидінні власного авто разом із подругою. Кілер, який теж приїхав на машині, вистрілив у жертву 11 разів і втік із місця злочину. Пізніше він спалив автівку під мостом Патона. Цю пожежу навіть зафільмували свідки. Жінка, яка була із жертвою, не постраждала. Судові слухання у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета тривають, і сьогодні розглядали скаргу однієї із підозрюваних – Юлії Кузьменко – на запобіжний захід. Яке рішення ухвалили, знає Юлія Жешко. Підозрювана у вбивстві Павла Шеремета оскаржує свій арешт. Справа колишнього дитячого хірурга Юлії Кузьменко розглядає апеляційний суд столиці. Її та Андрія Антоненка звинувачують у закладенні вибухівки під автомобіль загиблого журналіста. Поведінки Кузьменка, яка може свідчити про те, що вона схильна до вчинення злочинів. Кузьменко з Антоненко знайомі, задовго знайомі до вчинення вбивства Шеремета. І я кажу, що вони задовго знайомі, і це підтверджується їхніми численними телефонними дзвінками до цього і після цього. Але адвокати наголошують, що доказів прокурорів недостатньо. Та й взагалі підозрювані на період вбивства одне одного не знали. Мотив – маячня. Я вам показав, що так звана опис групи, підшукування і так далі, маячня, яка спростовується дуже легко. Бо ці люди не знали просто-напросто один одного. Один одного на той період. Я прошу извинити мене тисячі. Деться, давайте чесно говорити, деться мені цієї країни нікуди. Границю я не перейшу, да, тому що я зараз слідчий, як називається. На захист Кузьменко виступили декілька свідків. Серед них чоловік підсудний Дмитро. Він запевнив, що на період вбивства Шеремета Юлія мала проблеми зі здоров'ям. Тому, мовляв, не могла вчинити такий злочин. Також на захист Кузьменко став колега, один з хірургів клініки Феофанія. Юлія Кузьменко, ну, в силу свого характеру, вона завжди на зв'язку, завжди вона в центрі подій, тих, що відбувається в відділенні нашому відділенні ендоваскулярної хірургії і завжди допомагає хворим і своїм підлеглим тим лікарям. Були в залі суду і поручителі, і лікарі, волонтери, радник чинного міністра оборони та декілька депутатів від Європейської солідарності. Перепалки відбувались не лише в залі суду, а й за його межами. За дверима стояли близько сотні прихильників Кузьменко і представники радикальних організацій. Просто під час слухання відбулась штовханина, під час якої постраждала журналістка одного з видань. І ще одній погрожували. А от рішення суду оголосили близько 6-ї вечора. Залишити без змін. Апеляційну скаргу.
клопотання прокурорів задовольнили і продовжили арешт Юлії Кузьменко до 8 січня. Під крики «Ганьба» усі учасники засідання покинули будівлю. Ганьба! Ганьба! Юлія Жешко, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Плата за комунальні послуги може зменшитися вже у грудні. Про це йшлося на Раді розвитку громад і територій у президента. Володимир Зеленський зібрав голів обласних держадміністрацій та урядовців. Про що ще говорили, знає Ірина Розова. Тарифи на комуналку – одне з найболючіших питань для українців. Саме з цієї теми президент Володимир Зеленський розпочав засідання Ради розвитку громад та територій. Нам постійно всі кажуть, що комунальні послуги – це товар, за який потрібно сплачувати справедливу ціну, що неможливо втручатись в роботу регулятора. Ми всі все це дуже добре розуміємо, але є але. Не може платіжка за комуналку бути для людей вироком, і людина не може віддавати 50-60. Є випадки, коли людина віддає від своїх коштів 70% від своєї заробітної плати. Вже зараз у грудні українці мають сплачувати за комунальні послуги майже на 30% менше. У тариф за опалення закладена минулорічна ціна на блакитне паливо, а вона вища майже на 2500 гривень за сьогоднішню. Тож уряд дозволив теплопостачальникам знизити вартість для кінцевого споживача та навіть створив механізми для перерахунків. Але чи зміняться суми у платіжках, залежить від влади на місцях. За нашими розрахунками, вже в грудні, якщо правильно здійснити там це нарахування, то людина може в своїй платіжці отримати цифру на 300-400 гривень меншу. А це дуже відчутно. Це те, заради чого точно потрібно напрягтися і якби добре попрацювати. Ми на рівні уряду готові, у нас є робоча група спеціальна, готові консультувати кожного, кожну міську раду, кожну громаду, якщо не до кінця буде зрозумілий механізм. Окрім тарифів, говорили про доступне житло для переселенців. Восени Кабмін запровадив програму, за якою внутрішньопереміщені особи та ветерани АТО мають отримати довгострокові іпотечні кредити під 3 або 6% річних. У Мінсоцполітики відзвітували, у 2020 році на програму передбачено в 10 разів більше коштів. Всі ми розуміли, що в цій програмі є набагато більша потреба, ніж була закладена в бюджет. І коли ми почали працювати над бюджетом 2020 року, ми все-таки знайшли можливість віднайти і в 10 разів збільшити цю програму на наступний рік. В цьому році вона була початково 25 мільйонів, в наступному році буде ця програма вже 250 мільйонів, щоб ми все-таки могли більшій кількості осіб допомогти за компенсацією на житло. Наприкінці засідання голови двох обласних держадміністрацій – Закарпатської та Львівської – позбавилися посад. Я ще раз хочу подякувати всім, подякувати двом головам обласної державної адміністрації. Я прийняв рішення їх звільнити. Вони не через те, що вони якісь, ще раз хочу сказати, що вони якісь люди недосвідчені чи нечисті на руку, як то кажуть, а через те, що у цих двох областях ми не побачили жодного результату. Кого призначать на вакантні посади, поки що невідомо. Ірина Розова, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер». Нацкомісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг затвердила тарифи на доставку газу для осель українців. Втім, вони залишилися збитковими. Зміни торкнулися також і порядку оплати цих послуг. Що це означає для споживачів і для галузі у цілому, дивіться далі. Відтепер вартість доставки відокремили від оплати за газ. Це означає, що споживачі отримують окремі рахунки. Один за паливо, другий за послугу з його доставки. Вартість доставки газу розраховуватиметься індивідуально для кожного. Розмір плати залежить тільки від обсягів споживання і є повністю прозорим і зрозумілим. Сплачувати за доставку треба буде 12 рівними сумами, щомісячно впродовж року. Фахівці кажуть, це рішення є важливим кроком, та все ж воно не встановлює економічно обґрунтованих тарифів і не вирішує всіх питань галузі. Зокрема, проблему нестачі інвестицій, необхідних для безпеки споживачів. При аналізі сьогодні і
скажем так, инвентаризации наших газораспределительных сетей, мы испытываем в том, что у нас на сегодня не востребованы эти сети и требуют очень большой реорганизации, потому что фактически эксплуатация газораспределительных сетей происходит на уровне 25% от заявленной мощности. Поэтому мы, конечно, хотелось бы ожидать больших инвестиций, заложенных в тарифе на распределение природного газа. Невирішеним залишається і одне з найболючіших питань для газовиків – зарплати. Причинних тарифів на розподіл рівень платні газовика на третину менше від офіційної середньої зарплати в Україні. Через це з галузі вже пішло 20 тисяч кваліфікованих працівників. Сьогоднішнє рішення – це, я рахую, півкроку зробленого на зустріч нашої галузі, тому що якщо взяти реальну роботу комісії, вона повинна по закону затверджувати нам економічно обґрунтовані тарифи. В зв'язку з тим, що було зроблено поетапне підвищення з 1 січня і з 1 липня, я вважаю все-таки, що до нас поступили дискримінаційно, тому що якщо порівняти з енергетиками, їм буквально тиждень назад були прийняті тарифи, збільшені на 45%, і середня зарплата там складає в цих при цих тарифах їм 15 тисяч гривень, то в нас теоретично з 1 січня буде можливість підняти зарплату до середньої до 9 тисяч гривень. Залишилось відкритим і питання заборгованості між учасниками газового ринку. Як зазначають фахівці, тарифи облгазів не дають їм змоги в повній мірі розрахуватися з оператором ГТС. Рівень тарифів, ухвалених сьогодні, є недостатнім, щоб припинити зростання та погасити вже накопичені борги. Зараз їх сума сягає десятків мільярдів гривень. На жаль, наразі ми вимушені констатувати, що одночасно з принциповим зрушенням питання щодо, в принципі, перегляду тарифів, сьогоднішній встановлений рівень тарифів, він не вирішує питання старих боргів. На сьогоднішній день ця сума складає близько 25 мільярдів гривень. І очевидно, що потрібно окреме рішення або тарифне рішення щодо зміни відповідного рівня і врахування цих боргів, або інші якісь процедури, які, ми сподіваємося, новий склад комісії віднайде. Новий принцип нарахування тарифів запрацює з 1 січня 2020 року. Олена Логінова, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Ціна на газ для населення має суттєво зменшитися вже у січні 2020 року, так вважає Сергій Каплін. На думку голови Конфедерації профспілок, уряд матиме усі передумови для встановлення тарифів на рівні близько 3 гривень за 1 метр кубічний. У листопаді ціна у Європі впала до 170 доларів за 1000 кубічних метрів. Ми можемо підписати прямі договори із Російською Федерацією, «Газпромом» і отримати знижку в межах 25-30%. Як результат, цінник буде складати 2,8-3 гривні за 1 кубічний метр для населення. І друга важлива складова – ті 3 мільярди доларів, які прийдуть від «Газпрому» по арбітражу, який ми виграли, потрібно використати для розвитку українського газовидобутку. І весь український газ, який не буде дорожчим за 2,50, передати українському населенню. Долар падає, а ціни ростуть. Знайома зараз ситуація для кожного українця. Що відбувається із курсом валюти? Чи не обернеться стрімке зміцнення гривні таким же блискавичним обвалом? Розбиралася Ксенія Барвіненко. Міняти чи не міняти? Цим питанням українці стурбовані вже кілька місяців. Стрімке зміцнення гривні тішить громадян та лякає експертів. Адже курс фактично штучний і не підкріплений економічно. Коли ми з вами подивимося на ситуацію з українською промисловістю, то жовтень до жовтня українська промисловість впала, жовтень 19-го до жовтня 18-го українська промисловість впала на 5%. Металургія на 11% впала. Тобто загальна тенденція полягає в тому, що причини зміцнення гривні лежать не у збільшенні обсягу виробництва української продукції. Вони лежать в тих фінансових процесах, що здійснюються Міністерством фінансів. Але те, що відбувається в Україні, важко назвати фінансовими процесами. Це спекуляції, вважають експерти. Мінфін розміщає українські облігації. Це, пояснимо, що це наче як боргові розписки держави. Під великий відсоток приходять іноземці,
і викуповують ці цінні папери, ці облігації внутрішньої державної позики. Вони приходять з доларом, вони цей долар продають, і українська економіка наводнюється величезною кількістю долара. Відповідно, ціна формується як на біржі. І коли дуже велика кількість долара, то це сприяє тому, що гривня укріплюється, а долар падає. Так от, ці іноземці приходять, викуповують українські облігації, отримують під величезні відсотки, позичають нашій державі свої гроші. А от в профільному міністерстві таких кредиторів називають інвесторами і хизуються обсягами проданих облігацій. На сторінці у Фейсбуці міністр фінансів Оксана Маркарова відзвітувала. Таким чином до державного бюджету залучили понад 400 мільйонів доларів. Контролювати курс валют та не допускати валютних спекулянтів до України мала б сама держава. Експерти кажуть, для цього достатньо лише зменшити відсоток, який отримують кредитори держави. Нині це майже 20%. Це вершина непрофесіоналізму. Давайте зменшимо процентну ставку. Давайте спекулянтам будемо платити не 13,5, а 9, 8, 6. І побачимо, будуть вони купувати чи ні. Допускаю, що будуть, але менше будуть купувати, але й менше будемо витрачати. Навпаки, зараз треба трошки послабити гривню для того, щоб дати можливість експортерам і виробникам заробляти. Але і Мінфін, і Нацбанк відхрестилися від цієї роботи, кажуть експерти. Мовляв, міністерство вирішило, що для них головне – розраховуватися з боргами, а регулятор контролює лише рівень інфляції в державі. Єдине, що зробив НБУ, аби через стрімке зміцнення гривні економіка країни не обвалилася, викупив рекордну кількість валюти – майже 600 мільйонів доларів. Фактично забрали з ринку зелені, аби їх не стало аж занадто багато. Адже як би абсурдно це не звучало, невиправдане укріплення національної валюти лише шкодить і вітчизняним виробникам, і кожному українцеві. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Сергій Мясоєдов. Подробиці, телеканал Інтер. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Противник відкривав вогонь у бік наших позицій 7 разів. Зокрема, із заборонених мінометів. Тим часом об'єднані сили отримали першу партію бронетранспортерів БТР-4 «Буцефал». Ці броньовані машини – сучасна українська розробка. Контракти на їх комплектування та поставку були підписані ще кілька років тому. Утім, виконати старі угоди вдалося лише після зміни керівництва. Подробиці знає Руслан Сміщук. 2016-го КБ «Морозово» отримало замовлення на виготовлення 50 БТРів для української армії та вчасно виготовили лише 5 бойових машин, підвів підрядник Лозівський ковальсько-механічний завод, який не зміг поставити корпуси. Не підійшла і імпортна фінська броня. Після заміни керівництва «Укроборонпрому» виконання цього замовлення відклали до 31 серпня 2020-го. Випуск корпусів з вітчизняної броні освоїли і Харківський танковий завод імені Малишева, і конструкторське бюро імені Морозова. Тепер обіцяють, із контрактом впораються вчасно. Лазовський завод нам прислав графік виготовлення корпусів. Імеється наш собственний графік зборки бронетранспортерів. Над ним працювало і наше производство, і наші технології. Кожен місяць ми плануємо поставляти 3-4 бронетранспортера з тим, щоб виконати договірні обов'язки контрактні. 12 бойових машин минулого тижня вже відправили військовим. Конструктори показують свою розробку. У машинах додалося автоматики, а доопрацьовували ці БТР і по гарячих слідах після повернення з поля бою. Дорабатувалось у нас по трансмісії, було багато доработок, от колесні редуктора, по защиті ми дорабатували, екрани рішучі, тормозна система, рульове управління, тобто там надіжність. Потім з'явився у нас же ж противосколочний підбой внутрі, це він захищає, якщо вдруг пройшло небольшое пробиття від вторичних осколків, захищає екіпаж. Новенькі БТРи минулого тижня приймав командир роти однієї з бригад. Ось вони у боксах. Партія довгоочікувана, в принципі, задоволений, тому що машина, бойова машина, дійсно, вона хороша.
по зрівнянню зі старими зразками озброєння, які в нас стояли, це дійсно хороша машина. Найбільший плюс – це бойові можливості цієї машини. Тобто тут вже стоїть гармата 30-мм, плюс гранатомет, кулемет, установки «Наптур». Кондиціонер для літа, пічка для зими. Та головне, на прохання військових, конструктори подбали про безпеку особового складу. Особовий склад вже не в бік виходить, а виходить ззаді. Тобто він повністю захищений. Тобто якщо противник веде вогонь, особовий склад виходить, і вони прикриті бронею від вогню противника. Це великий плюс. Машини вже пройшли обкатку і пристрілялися на місцевому полігоні. Після свят відправляються в зону ООС. Крім того, у держконцерні «Укроборонпром» обіцяють, що в наступному році для армії виготовлять ще декілька десятків БТРів. Контракт був на 45 БТРів, 4, тому ще 33 залишилося. І ми повинні це до 1 вересня нашим військовим виробити, поставити, і ми 100% впевнені, що це відбудеться. Це спільна робота вже нової команди «Укроборонпрому» разом з Міністерством оборони України, разом з Офісом президента, особисто президентом України і також Кабінетом міністрів України. Руслан Смещук, Світлана Шикера, Олександр Яновський та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Запустити швидкісні вантажні перевезення залізницею пропонують українські фахівці. Новий шумковий шлях мають прокласти із Китаю до Європи через Україну. У чому його особливість, дізнавалася Марина Григорян. Понад 20 мільярдів інвестицій та півмільйона нових робочих місць. Такий результат дасть нова транзитна залізниця. Це прогнози Асоціації високошвидкісні магістралі. Вони пропонують запустити через Україну швидкісні вантажні перевезення з Китаю до Європи. Для економіки принесе колосальні доходи, привлече інтелектуальні. Об этом немножко позже, возможно, я коснусь. Но главное то, что мы вписываемся в эти все, в это все требования времени. То есть транзитный потенциал, теперь есть шанс, что все-таки вернется. И мы не только вернем этот шанс, мы его реализуем. В проект достаточно много представителей разных стран подтвердили заинтересованность. Проект представили урядовцям, і він лише один з декількох, які мають усі шанси бути реалізованим. Фахівці кажуть, головне стратегічне завдання – поглибити співпрацю між Україною та країнами Європи і Азії. Вирішення проблеми високошвидкісних перевезень має покращити інвестиційний потенціал України. Він об'єднає з десяток країн, починаючи від Китаю, закінчуючи Німеччиною, можна йти і далі. Він об'єднає країни Центральної Азії, які відрізані від портів, які позбавлені можливості здійснювати транзит по своїй території. Ми дамо їм транзит цим проєктом. Він об'єднає цей проєкт країни Південного Кавказу, Азербайджан і Грузію. Сьогодні автори проєкту називають його новим шовковим шляхом, але вже створеним на сучасних технологіях. Ідеєю вже зацікавилися інвестори зі Сходу, а на політичному рівні її підтримали в 7 країнах світу. Найголовніша проблема, коли інвестор приїжджає в Україну, або хоче, або думає, не бачить головну особу, з ким зустрітися і обговорити проєкт. І навпаки, українські представники не знають, з ким зустрічатись в арабських країнах. Ми вважаємо, цей проєкт один з найголовніших. Він буде дуже корисним для України. І вже знайшлося декілька спонсорів, які можуть допомогти в цьому проєкті. Транзитний шлях пролягатиме від кордону з Китаєм через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан до Каспійського берега, а далі морем до Баку і Чорноморського узбережжя Грузії. Потім Чорним морем і вже територію України вантажі направлятимуть до країн ЄС. Та разом з цим проектом вирішили запустити ще один, але вже спрямований на пасажирські перевезення – Skyway. Ми об'єднали зусилля з високоскоростною магістралью в рамках «Шелкового путі». Его реализация возможна уже. Почему? Потому что технология сертифицирована, она протестирована в Республике Беларусь. Сейчас она выведена в Арабские Эмираты на презентацию, на подготовку к Экспо-2020. То есть у нас готово несколько аванпроектов, мы можем уже приступать к строительству, в принципе. Вот. Но в рамках глобального проекта высокоскоростной магистрали
Эти проекты идеально дополняют друг друга. Представники Асоціації високошвидкісної магістралі обіцяють, нова технологія допоможе зменшити витрати на інфраструктуру залізниць загалом. Марина Григорян, Сергій Єременко, телеканал «Інтер». Снігу немає, а гроші на його прибирання витратили. У Черкасах місцеві приватні компанії заплатили кілька мільйонів гривень із бюджету за зимове утримання автошляхів. На що саме пішли ці кошти, розбиралися мої колеги. За кермом Віталій уже більше 10 років. Та попри досвід, слизьких доріг побоюється. Проте цьогоріч, каже, погода рятує. Суттєвих заморозків та снігопадів ще не було. Та й шляховики на дорозі рідко зустрічались. Останній час ні, а тоді ті перші заморозки, які передбачались і прогнозувались, то полив йшов в нічний, вечірній час, бачив. Шляховики дійсно працювали ще з осені. За період з 6 по 30 листопада зимове утримання доріг приватною компанією обійшлося платникам податків у майже 3 мільйони гривень. Такі цифри нещодавно оприлюднив місцевий активіст. Більшу частину з цієї суми міський бюджет заплатив за поливання вулиць протилежаледними реагентами. Вони виїхали перший раз 27 числа, 28-го не виїжджали, 29-го і 30-го. Фактично виїхали, попросили, поїздили, покатались. На підприємстві запевняють, у цей період була небезпечна ожеледь на дорогах. Про це попередив гідромедцентр, та й за фактом вони її фіксували. За кожну витрачену бюджетну копійку і оброблений кілометр готові відзвітувати. Ми по трекерам звітуємо там, де іменно був палиття. Через те, що машина пробігає великий кілометраж, але коли ми задіємо на даному участку дороги іменно полив, тоді воно фіксує, що це був тільки полив. У гідромедцентрі не заперечують, попередження про можливе небезпечне явище були, але ожеледі на дорогах не фіксували. 6 по 30 листопада, цей період, який вас цікавить, метеостанцію Черкаси ожеледиця на земній поверхні не спостерігалася. У міськвиконкомі ж вважають, що прогноз обласних метеорологів за цей час не відповідає дійсності. За його даними, ожеледь на дорогах була і з нею боролися як могли. Реальний прогноз, яким я користуюся. І він казав, що вночі буде мінус 3. І ми виїхали на обробку. Можна було б кожні півгодини, всю ніч виїжджати самому на дорогу і дивитися, чи не занесе тебе. Але якщо б це відбулося, цей занос, то обробляти пізно вже. З нового року на зимове утримання черкаських доріг планують витратити понад 60 мільйонів гривень. Хто їх може освоїти, визначить тендер, який буде оголошено найближчим часом. Магда Кривя, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Півтисячі кримінальних проваджень і 1,5 сотні перемог у судах. У громадській організації «Стоп корупції» підбили підсумки року, що минає, і презентували стратегію на наступний рік. Детальніше в матеріалі. 58 тисяч звернень громадян з повідомленнями про корупцію, майже 28 тисячам людей надана юридична допомога. 2019 рік для громадського об'єднання «Стоп корупції» був насичений. Його присвятили діджиталізації, розробили новий дизайн та навігацію сайту, запустили телеграм-канал, сторінку в Інстаграм та Ютуб. Це лише частина роботи для популяризації антикорупційної платформи. З цього року ми почали набагато більш активно працювати в інтернет-сегменті, розуміючи, що це тренд, і якщо зараз озирнутися і подивитися на цей рік, то я скажу, що це був правильний шлях. Ми зробили повний ребрендинг нашого сайту. Якщо раніше stopcorp.org – це фактично була така, знаєте, як візитна картка громадської організації, то наразі це повноцінний інформаційний портал саме антикорупційного спрямування. Зі своєю окремою редакцією, зі своєю аналітичною службою, з відповідними рубриками, унікальним контентом, який не дублює програму розслідувань. Про свої успіхи звітують і в юридичному департаменті. За результатами їхньої роботи зареєстровано 488 кримінальних проваджень, а юристи організації 156 разів перемагали в судах. Юридичним департаментом було складено за рік 14998 звернень. Це як колективні звернення, це повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, це скарги, це запити.
в більшій степені левова доля, а це до ДБР, до САП, до НАБУ, поліції, прокуратури, Державної архітектурної будівельної інспекції, КМДА, КОДА, з результатами яких був не просто перегляд, а були відкриті адміністративні та кримінальні провадження. Крім звернень громадян під час виборів, стоп-корупція почали моніторити політичні заяви, що лунають у різних ЗМІ. Це був перший моніторинг емоцій. І в співпраці із ресурсом Семантрум, який дозволяв автоматично визначати ту чи іншу тональність великих обсягів інформації з різних ресурсів, нам вдалося показати, що понад 70% усіх заяв, які робили політики під час виборчих кампаній, вони мали емоційний відтінок, тобто безпосередньо впливали на емоції виборців. У 2020 році працівники ГО «Стоп-корупція» планують зосередитися на проблемах рейдерства та обіцяють працювати над очищенням держорганів та правоохоронних структур від корупціонерів. Анастасія Старовойт, Марина Григорян, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Європі загрожує чергова мігрантська криза через загострення ситуації у Сирії. Про це заявив турецький президент Реджеп Ердоган. Він застеріг, що його країна може не впоратися із новою хвилею мігрантів. Олена Абрамович розкаже більше. Мігрантська криза 2015-го у ЄС може незабаром повторитися, попередив турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Через загострення ситуації в Сирії, де посилені бої не стихають з листопада, Анкара може не впоратися сама з напливом біженців і буде змушена відкрити ворота до ЄС для мігрантів. Понад 80 тисяч наших братів наразі втікають до турецьких кордонів від бомбардувань у місті Ідліб. Якщо насильство над людьми в Ідлібі не припиниться, ця кількість ще більше зросте. У цьому випадку Туреччина не буде нести цей тягар мігрантів самостійно. Туреччина дійсно допомогла ЄС подолати мігрантську кризу 2015-го. Євросоюз тоді уклав угоду з Анкарою про стримання та повернення до Туреччини біженців без належних документів. Таким чином, країна стала світовим лідером з кількості переселенців. Їх там наразі понад 3,5 мільйони. Приблизно таке ж населення сирійського регіону Ідліб, який наразі під бомбардуванням військ президента Сирії Башара Асада в коаліції з Росією. Негативний вплив тиску, якого ми неминуче будемо зазнавати, відчують також усі європейські країни, особливо Греція. Повторення міграційної кризи 2015 року стане неминучим. Ердоган просить у Європи збільшення фінансової допомоги на облаштування таборів для переселенців на прикордонній з Туреччиною сирійській території. І вже не вперше саме у такій формі. Грецький уряд уже скаржився, що такі ультимативні заяви аж ніяк не допомагають вирішити ситуацію. Коли Туреччина без кінця повторює, що ми збираємося відчиняти ворота, то мігранти що роблять? Вони звідусіль наближаються до цих воріт, чекаючи на їх відкриття. Ердоган вимагає у ЄС 6 мільярдів євро. Минулого тижня на глобальному форумі з питань біженців у Женеві було узгоджено удвічі меншу суму – 3 мільярди. Турецький президент теж брав участь у зустрічі і заявляв, що цього недостатньо. Тож тепер перейшов до іншої тактики. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Британська прокуратура попросила екстрадувати дружину американського дипломата. Через 3 місяці після ДТП жінці висунули заочне обвинувачення у вбивстві 19-річного мотоцикліста. Чому ця історія є загрозою для стосунків двох країн, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Обійми та сльози. Батьки загиблого хлопця чекали цієї миті 3 місяці. Королівська прокуратура Британії висунула офіційні звинувачення вбивці їхнього сина. Американка Енса Кулас збила на смерть 19-річного мотоцикліста Гаррі, бо їхала по зустрічній смузі. Ми навіть не уявляли, як буде важко на цьому шляху і як багато часу на це знадобиться. Але це величезний крок до виконання обіцянки, яку ми дали нашому покійному синові – добитися справедливості. Ця справа дійсно набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Адже начебто все зрозуміло, Сакулас визнала свою вину. Але вона – дружина американського розвідника, що працював на британській базі, і змогла прикритися дипломатичним імунітетом, щоби втекти з країни.
Це велика перемога, адже ще кілька місяців тому у поліції нам казали, що шанс притягнути винуватицю до відповідальності менше 1%. Але ви бачили, що ми зробили усе можливе і неможливе у Лондоні і у Вашингтоні, щоби підвищити цей шанс. Якби не батьки Гаррі, ця історія би закінчилася втечею американки. Адже у Вашингтоні навіть президент Трамп став на її захист. Мовляв, сам бувало помилявся, коли їхав по дорогах з лівостороннім рухом. А додому Сакулас повернулася саме за порадою Держдепу і досі перебуває під його захистом. Пані Сакулас повідомили через юриста не лише про те, що їй висунули звинувачення, але що прокуратура подала запит на екстрадицію у Міністерства внутрішніх та закордонних справ. Щоправда, тут справа знову може загальмуватись. Вашингтон дав чітко зрозуміти, горою стоятиме за жінку і не хоче продовження цієї історії. Тож офіційний запит на екстрадицію означатиме, що Лондон йде на відкритий конфлікт. Очільниця МВС особисто відвідала сім'ю загиблого, але жодних обіцянок щодо розвитку подій у цій справі не дала. За британськими законами, спричинення смерті небезпечним водінням карається позбавленням волі до 14 років. Адвокат американки вже заявив, що вона не збирається до в'язниці на такий великий термін за ненавмисний інцидент. Тож добровільно до Британії Ан Сакулас не повернеться. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Кінченний імпічмент. Демократи хочуть висунути Дональду Трампу нові обвинувачення у рамках української справи. Це означає, що процес затягується і до виправдання у Сенаті справа поки що не дійде. Дмитро Анопченко розібрався, що за гру ведуть противники Трампа. Здавалося, все просто. Після ганьби в Палаті представників Трамп відіграється в Сенаті, без рішення якого і імпічмент, не імпічмент. У Верхній Палаті вже 7 січня готувалося велике шоу, яке закінчилося б виправданням президента в українській справі і окремим голосуванням, яке зняло б усі звинувачення. Але це розуміли і противники Трампа. Тож і придумали нестандартне рішення, тягнуть як можуть із передачею справи в Сенат, для того, щоб імпічмент Трампу, який поки що не є остаточним, ніхто не скасував. І знайшли для цього формальний привід. Хочуть висунути главі держави нові обвинувачення в українській справі і таким чином почати слухання по другому колу. Це вже офіційно. Палата представників направила офіційного листа в суд столичного округу Колумбія. Намагаються отримати дозвіл на допит екс-юрисконсульта Білого дому Дональда Макґалі. І якщо він дасть свідчення проти Трампа, що, мовляв, стосовно України глава держави діяв не так, то замість виправдання у Верхній палаті конгресмени з Нижньої можуть висунути президенту нову статтю звинувачення і довго її обговорювати, а потім на голосування поставити. Розуміючи це, Дональд Трамп щонедень звинувачує демократів у порушенні конституції. Через цю затримку. Робить це і публічно, і в Твіттері. Яке право божевільна Ненсі має на те, щоб затягувати процес у Сенаті? Ніякого. У неї погані докази, і вона прагне зробити так, щоб результат не виявився для неї негативним. Полювання на відьом повинно закінчитися зараз же процесом у Сенаті. Написав Трамп. Дональду Трампу вкрай важливо залишити в роті, що минає, всі неприємності, що пов'язані із його телефонною розмовою із Зеленським та призупиненням військової допомоги Україні. Численні політтехнологи і консультанти його передвиборного штабу кажуть, якщо хочеш переобратися на другий термін, то не потрібно більше скандалів, потрібні лише позитив і досягнення. І Трамп уже зараз робить це, як може. Наприклад, заявив, що повернув Америці Різдво. Мовляв, при Обамі через політкоректність щодо мусульман свято соромилося, і тільки він відстояв для американців улюблену традицію. Ви пам'ятаєте, вони намагалися прибрати Різдво в день Різдва. Вони намагалися змусити вас перестати вітати один одного. Ви могли ходити по магазинах і бачити всюди красиві стрічки і банти. Усе було на місці, але ніхто б не сказав вам «з Різдвом». Але тепер знову кажуть «щасливого Різдва». Це найменше, що я міг зробити. Країна і справді готується зараз до Різдва. І вже через лічені години постарається хоч ненадовго забути про політику. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Готуються до Різдва і українці, активно обирають собі ялинки. Пропозиції на ринку на будь-який смак і гаманець, штучні, живі, зрубані чи у горщику. Прицінювалася і наша Сніжана Сидорук. Ялинки на Рівненщині вирощують лісівники на спеціальних плантаціях. В області найбільш ніж 120 гектарах – півмільйона зелених красунь.
Кожне деревце для продажу обережно зрізають і маркують стрічкою зі штрих-кодом. Це для того, щоб можна було провірити, де була контролюючими органами провірити, де була заготовлена, зрізана дана ялинка, і для легальної її реалізації. Коли вас на базарі звертаються, чи можна її забрати, краще не віддавати, ви собі її доносите додому. Їх мають право поліція, колишня інспекція, лісівники перевірити з тих пір, поки ви будете її купили з базару і несете додому. Така ялинка на Рівненщині у лісгоспах коштує в середньому 65 гривень. На ринках продають трохи дорожче. Аби виростити новорічне дерево, треба не менше 5 років, кажуть лісівники. Ходимося біля посівів, так скажемо, в коробах ялини звичайної. Тут висіяно 3 кілограма насіння весною. От 10-го, показано 10.04 в 4-му місяці. Після цього дані сінці будуть пересаджені як закладені плантації новорічних ялинок, так і на території площ в лісі. Пропонують і ялинки у горщиках. Наталія саме таким деревцем хоче прикрасити свій дім. Не хочу її шкодити, не хочу її рубати. Лучше краще повернути її назад до лісу, щоб вона росла. І хоча такі ялини значно дорожчі від зрубаних, вони тіжитимуть око ще багато років. Після святкування винести і посадити. Ялинка не боїться холоду, не боїться морозу. Якщо ялинка в будинку дала приріст, її виносити на мороз не потрібно через те, що оці свіжі пагінці обмерзнуть. Десь прохолодне місце поставити, на балкони, десь такі місця, і щоб вона побула до тепла. На Рівненщині ялинковий бум очікують в останні дні перед Новим роком. Уже нині за рівненськими зеленими красунями приїздять покупці з усіх куточків України. Лісівники кажуть, готові реалізувати до свят понад 90 тисяч новорічних дерев. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Чим небезпечні святкові акції від торговельних центрів? У якій країні не залишилося вугільних електростанцій? Та як в Індії літак застряг під мостом? Про це та не тільки у нашому огляді. Нищівний вогонь. В Австралії понад 2 місяці не вщухають масштабні лісові пожежі. Загасити полум'я заважають аномальна спека та сильний вітер. Пожежникам допомагають тисячі волонтерів. Вигоріло близько 5 мільйонів гектарів землі. Стихія забрала життя 9 людей. Раніше стало відомо, що вогонь повністю знищив місто Балморал. Курорт за 120 кілометрів від Сіднея, відомий своїм пляжем та дорогою нерухомістю. Нідерланди закрили останню електростанцію, що працювала на вугіллі. Вона виробляла електроенергію упродовж 25 років. Але після недавнього судового позову захисників довкілля уряд країни вирішив зупинити підприємство. Власник станції, шведська компанія Vattenfall, отримує компенсацію 52,5 мільйонів євро. А колишнім працівникам станції допоможуть із пошуком нової роботи. Не вписався. В Індії літак поштової служби застряг під естакадою. Сталося це в районі міста Дургапур в штаті Західна Бенгалія. Списаний літальний апарат без крил і хвоста помістили на транспортну платформу для доставки до місця утилізації. Але прогін під мостом виявився занизьким для такої конструкції. Вивільнити літак вдалося через кілька годин за допомогою тягачів і знявши шини з коліс платформи. Перелом у подарунок. Різдвяна промоакція у торговому центрі в одному з передмість австралійського Сіднея закінчилася госпіталізацією 5 осіб. У холі будівлі організатори повісили мішки з повітряними кульками. Усередині були різні святкові купони на знижки і подарункові карти. Щоб дістатися до них і отримати свої призи, люди повинні були розправитися з усіма кульками. Але як тільки мішки відкрилися, почалася тиснява. Відтак багато людей зазнали травм шиї, спини та ніг. Незважаючи на закони гравітації. В торговому центрі іспанського міста Емпурія-Брава чоловік у костюмі ельфа виконував різноманітні трюки в аеродинамічній трубі на радість маленьким глядачам. А також ловив кульки з виграшними номерами лотереї, які разом з ним літали по тунелю. Переможці отримали сувеніри та можливість побувати на місці ельфа. Свято наближається. За добу до Різдва Санта-Клаус залишив свою резиденцію в Лапландії і вирушив у святковий рейс. Під музичний акомпанемент чарівник сів в запряжені оленями сани. Його перша зупинка – Північний полюс. Там має завантажитися подарунками. Звідти олені понесуть Санту далі, де в усіх куточках світу його з нетерпінням чекають дітлахи.
Тим часом маршрут Йолопуки за традицією відстежує об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки. І в режимі реального часу повідомляє його координати. Так роблять вже 60 років. Дитячий садок для цуценят почав працювати у Південній Кореї. Туди беруть собак старших за 3 місяці. Господарі здають туди своїх улюбленців у робочі години, щоб чотирилапі не сумували вдома наодинці. У садочку собакам гарантують професійний догляд. З ними займаються кінологи, цуценят годують, миють та стрижуть. Навіть спати вкладають у тиху годину. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.